Усім привіт і здоровенькі були. Ви знаєте, який світ малий? Ми думаємо, що ми втекли в Америку, і ніхто нас тут не знає і не бачить. А ні. Пам'ятаєте, я вам розповідала, хто зі мною довго, той пам'ятає. Хто, можливо, уважно слухає, той знає. Я в парку, де я проходжуся зранку, зустрічаюся іноді з Валентиною. Наша жіночка Віти Запоріжжя, та сторона. І вже скільки? Ми роки два, напевно, з нею так. Вона не завжди може вийти, тому що у неї така непроста робота. У неї двоє старих людей. Вона дивиться за ними. Ну і не завжди вона може лишити в той час, коли можу вийти я. Іноді співпадало у нас, і ми разом там йшли один-два круги. Ну це не завжди. Тут під когось підстроюватися неможливо, тому що кожен має свій якийсь режим дня, свої правила, своїх хто старих, хто малих. І на когось сподіватися, чи чекати на когось, чи просити когось, тут такого нема. Так от вона мені каже, слухай, моя внучка в Ютубі тебе знайшла. І каже, дивися, бабуля, типу такий самий, як в тебе там озеро таке саме, жіночка там ходить, бери познайомся. Ну і послала, видно, їй відео. Валя дивиться, а то я. Та каже, то це ж моя Іринка. Дзвонить мені, Іра, тебе моя внучка знайшла, і мені сказала дивитися. А я їй кажу, ну Валь, я вам вже колись сказала, якщо хочете мене дивитися, то дивіться тут. І послала їй. А вона каже, та що ти хочеш, я вже не в таких роках, щоб сидіти по ютубах та по інтернетах. Не зрозуміла, що ти казала. І тут її внучка. Отого кажу, що світ малий. Один одного все рівно десь знає, десь зачепиться, десь урветься звідкись. І... Ну, я знаю, приємно, напевно, що аж Запоріжжя мене знайшли і тут родичів своїх коло мене. Але не завжди так буває весело, ви знаєте. Кажуть, дівчата там пишуть, і дівчата ті, які мене давно дивляться. Я не сподівалася від них таке почути, що відео стали нудними. Я впевнена, що це пише не українка. Чому нудні відео? Ви знаєте, веселитися нема від чого. Це по-перше. Я дуже вболіваю за Україну і те, що зараз там відбувається. Там страждають невинні люди, діти. Я вже не кажу про воїнів, які тримаються все на собі. Які мужні і якими ми пишаємося. І якими ми своїми, я не знаю, можливостями стараємося їм допомогти. Чого веселитися? Бачите, що і здоров'я не дуже на фоні оцього всього. Нема веселощів, нема з чого. Ходити по забавах? Нема тепер великих таких забав, щоб ви знали. Колись були фестивалі, але то були фестивалі. То такі були великі площі, де можна було і поїсти, і потанцювати, і послухати концерт. І погуляти, і базарі були, де можна було ходити і дивитися, щось купити, якийсь сувенір там український, чи багато дещо, одяг, вишиванки. Тепер ці фестивалі, вони є, до речі, в цьому році, і дуже часто їх всюди кладуть, випускають їх. Але це фестивалі тепер здебільшого такі благодійні засоби, щоб ти пішов, щоб ти дав гроші. Все, що приходить тепер з цих фестивалів, це все йде на солдат. І це не значить, що це той фестиваль, який був колись. Концерт, так, можуть хтось співати, може хтось танцювати, ну але таких уже великих таких якихось заходів нема, колись гарних колись було. От, хто не бачив, дивіться мої відео, у мене є у плейлістах, навіть такий під розділ. Фестивалі українські. Ото були колись фестивалі. Було приємно піти, було приємно кудись поїхати за годину на той фестиваль. Тепер фестивалі далеко, годину треба їхати, бензин дорогий. І ще цей ковід сидить от тут на шиї.
У нас в Нью-Джерсі почали знову рости цифри. До 4 тисяч за сутки знову знаходяться і ковід у людей. Що шукати на свою голову? Ми не такі молоді, щоб ходити, веселитися або кликати когось за собою. Шукайте друзів енергійних молодих. У енергійних молодих є свої енергійні молоді друзі. У них є діти, яких треба возити на різні активіті. У них є внуки в кінці кінців. І не всі чекають, щоб ти їх покликала. У кожного є свій план або заробити гроші в цей чи інший день, або ці гроші кудись відвести до своїх рідних і близьких, у кого є сім'ї. Це тут не все так просто. Всі пазять кожний своє. Якийсь день, можливо, хтось може вийти, зустрітися з тобою. Але це не значить, що це може бути кожної неділі, чи навіть не кожної другої неділі це можна, щоб це зробити. Ви думаєте, що нам не хочеться? Хочеться. Ви думаєте, щоб нам не хочеться, щоб закінчилася ця війна, щоб це вже скінчилося в кінці кінців? От тоді відсвяткуємо. А зараз поки нема чого святкувати. От тихенько збираємося колись на Пасху, чи колись на Різдво. Тихенько посиділи, поговорили про наші біди там, вдома. Тому що у багатьох людей в Україні і діти, і рідня, і близькі. Чого веселитися? Як там всі живуть, як на пороховій бочці. Чого веселитися? Розказувати про війну, клясти отой мордор тих орків. Я не можу це все робити, тому що зараз в Ютубі йдуть попередження. Якщо тобі дають 3 попередження про погані теми на каналі, тебе можуть закрити як канал. Воно ні до чого не приведе доброго. І я думаю, що не всім приємно тут вислуховувати мої якісь прокльони там чи ще щось. Кожен знає про себе, що це таке. А хто не знає, поінтересуйтеся. Поінтересуйтеся, хто не вірить, що там відбувається на Україні. Чому страждають діти, чому страждають цивільні громадяни? Чому? Чому ви вірите такій дурні, що на Україні є фашизм, що неонацизм якийсь? Як можна в це вірити? Це треба бути яким тупорилим. Це лише тупорилі в це вірять. Завжди українці нормально жили, нікого не чекали і нікого не чіпали. І не чекали від якогось мани небесної. Самі ходили, заробляли. Благо, за кордони рядом, хто у Польщу, хто куди, хто у Чехію, хто у Італію, хто у Португалію, хто у Грецію, хто в Америку. Не чекали на благодетелей, освободітелей. І ви кажете, чому не весело, чому так нудно? От тому і нудно. Українці такі питання би не задали, тому що всі зараз сидять і потерпають. А що буде завтра? А що буде далі? Ви думаєте, що Америка тут сплошні танці і гулянки? Це неправда. Америка – це сплошний труд, і важкий труд, і постійний труд. Хто працює з вихідними, а хто працює без вихідних. І ті гроші тако, як вода, по межі пальці йдуть кудись. І що я можу кликати когось? Лишай роботу та й ходи зі мною забавлятися? Отакі часи настали. Сам не рад, що це все твориться навкруг. Ну, але що зробиш? Та у мене ще сім'я така. У мене сім'я незвична до п'янства, до гулянства, до розгулів якихось. Не чоловік і не дочка. Хто мене дивиться довго, то й могли б вже зрозуміти, що ми ніякі не випивохи і гулянок ми не заводимо. Як ото декотрі отам. Лиш би гуляли. Нема у нас такого українців. Українці люблять працювати, люблять заробляти,
Не без того, щоб не відсвяткувати, ну, але постоянних попоїк і п'янок я тут не бачу, щоб тут люди робили. Я сподіваюся, що це все закінчиться і скоро, що ми нарешті воспрянемо духом. Україна переможе, українці здобудуть цю таку бажану перемогу і завдяки, може, цьому ленд-лізу, тому що тепер всі країни рухнулися з допомогою. Я дуже сподіваюся, що в цьому буде якийсь край. 3 місяці Україна б'ється. І б'ється, знаєте, не тако, не хі-хі, ха-ха-ха. Тисячі вже тих загинуло орків, мордорівців, які пруть, як нечиста сила. І наших там нищують всіх, як і військових, так і дітей. Як якісь бурдалаки, слухайте, це де ці люди родилися, де вони жили? Якась як демони прийшли на нашу землю все спустошити. Яке може бути настрій, яке може бути відео тут веселе? Яке? Мені не дозволяє просто душа це все робити, говорити про якісь веселощі, смішити вас чи ще щось. Були часи, хотіла щось розказати інтересне. Тепер я не маю бажання. А у вас бажання є дивитися, дивіться, а нема бажання дивитися, звиняйте, як є. Кожний сидить і потерпає. А ну що з нашими рідними? А сьогодні не дзвонили. А що сталося? Країна живе, ви знаєте, одним днем, тому що завтра ніхто не знає, що може бути. Хіба це весело? Коротше, отакої. А я накормила свою маленьку зірочку борщем. Вона так поїла. Фу-фу-фу, щоб їй то не нашкодило. І з'їла вона ще пів авокадо. От вона любить авокадо. І з'їла ще вона ягід. Таких мелених. Все. І я пішла додому, навчитися казати бай-бай-бай, тако махаю рукою, бай-бай-бай. І ростем, і ми коло них все, а з вами прощаюсь, всім пока. Бережіть себе. І я бажаю нам скорішої перемоги. Слава Україні і слава нашим захисникам. Завдяки їм це ще все тримається. Бай-бай.